40 миллиардов долларов или один годовой бюджет Украины. На такую внушительную сумму буквально за 2,5 года правления обогатилось окружение беглого президента Виктора Януковича. Так считают в Генеральной прокуратуре. В одном из интервью заместитель генпрокурора Евгений Енин рассказал, преступная группировка, которой управляли Сергей Курченко и Александр Клименко, каждый месяц выводила в тень до 100 миллионов долларов. И это только в Днепропетровской области, заявил Енин. Йдеться про діяльність міжнародного фінансового відмивочного хабу, де гроші, скажімо, відмивались за кордон і надалі вже відбілені використовувалися на придбання нерухомості, футбольних клубів або, наприклад, так зване реінвестування в Україну, тобто купівля облігацій внутрішньої державної позики.